Представники малого і середнього бізнесу, власники та працівники кафе і кав'ярень, перукарі, продавці ринків вийшли на акцію протесту на Майдан Незалежності об 11-й. Сьогодні, у 52-й день карантину, підприємці Хмельницького вийшли на акцію протесту з вимогою дозволити їм працювати та заробляти гроші. Вони вимагають не пом'якшення, а скасування обмежувальних заходів під час карантину. Учасники акції розташовуються на площі з урахуванням соціальної дистанції. Вони тримають у руках плакати з написами «Право на працю», «Право на вільне пересування», «Право на виїзд за кордон», «Право на підприємницьку діяльність». Саме ці конституційні права, каже організатор акції Віктор Вікарчук, були порушені урядовою постановою проведення карантину. Людей сьогодні виселяють з квартир, сьогодні люди не мають можливості за що купити їсти. Порушено закон Конституції, право моє на працю, право на отримання заробітної плати. Учасниця акції Світлана Москалик розповіла, через карантин зачинився заклад, де вона працювала. Жінка з двома дітьми залишилася без роботи і без фінансової підтримки. Гроші закінчилися, у мене є діти, і я і діти, ми хочемо їсти. Для того, щоб їсти, треба працювати. А так як немає допомоги від держави, ми маємо самі відстоювати свої права. Підприємець Олександр Трушняк розповідає, гроші в його родини закінчилися за 2 тижні карантину, тому він вимушений почати працювати. Всі, хто тут вийшов в кризовій ситуації, якби все було добре, то чого б я йшов протестувати? Ну, я не знаю, як ми будемо далі. Будемо виходити періодично сюди, поки на мирні протести. Давайте дотримуємося правил. За словами Олександра Артушняка, підприємці Італії отримують від держави допомогу і можуть без проблем витримати карантин. В Україні такої підтримки немає. Хмельницький міський голова Олександр Семчишин розповів, він в числі інших міських голів та разом із депутатами міської ради зверталися до уряду з проханням підтримати малий і середній бізнес або дозволити працювати з урахуванням санітарних норм. В квітні ми окремо на заходи протидії поширенню коронавірусу спрямували понад 27 мільйонів гривень додатково тих, яких не прогнозували. Фактично 74 мільйони гривень для міського бюджету мінус. За словами Хмельницького міського голови Олександра Семчишина, депутати міськради вирішили підтримати бізнес. Додає, цього замало. Це і оренда для орендарів комунального майна. Це сервітути за мафи. Це єдиний податок для першої і другої групи. Міський голова попрохав мітингарів письмово викласти вимоги до уряду та пообіцяв, депутати міськради знову звертатимуться до Кабміну з проханням надати органам місцевого самоврядування повноваження вирішувати, які санкції запроваджувати. Голова облдержадміністрації Дмитро Гебінець сказав, 11 травня карантин державі мають пом'якшити, а доти всі залишатимуться на карантині. Я розумію, що зараз є багато економічних проблем. Я не кабінет міністрів і не прем'єр-міністр. Але я підтримую ті заходи, які були зроблені. Позицію про те, що треба пом'якшувати, до нас. Учасники акції почали ставити Дмитру Гебінету питання та порушувати соціальну дистанцію, говорить Денис Гаєвський, інспектор секції превентивної комунікації головного управління Нацполіції в Хмельницькій області. Ну, ми зараз будемо проводити практичну роботу з людьми. Ну, бачите, наскільки ситуація конфліктна. Логіка є. Ми постараємося не загострювати в Україні. Я поясню, чому ситуація. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.